Чи відключатимуть воду в обласному центрі у зв'язку з заміною труб? Які маршрутки Кропивницького можна відстежити в інтернеті? Та як уберегтися від кліщів? Про найцікавіші події області за сьогодні розкажу вже за мить. Вітаю! Наркотики під виглядом пігулок для схуднення продавали 5 осіб на Кіровоградщині. Діяли вони за 6 адресами. Пігулки продавали через інтернет. Під час обшуків у них знайшли кілька тисяч банок та блістерів з десятками найменувань медичних препаратів. Також чеки про грошові перекази, записні книжки з даними клієнтів, оргтехніку, платіжні картки та готівку. Зразки вилучених препаратів направлено для проведення експертиз. Водопровідні мережі замінюють у Кропивницькому. Вже тиждень будують новий водогін на мікрорайоні Новомиколаївка. Чи відключатимуть водопостачання за час ремонту і скільки він триватиме, Анна Гончаренко дізнавалася. Аварійну металеву трубу замінюють на пластикову довжиною майже 450 метрів. На старій часто траплялися пориви. Їх ремонтні бригади ліквідовували подвічі в місяць. Після заміни водопостачання стабілізується не лише в мікрорайоні Новомиколаївки, каже директорка міського водоканалу Валентина Давидчук. Жителі відчують те, що не буде аварійності, не буде таких аварійних відключень, як було раніше. Коли проводили роботу ми на цій ділянці, завжди страдала частина Новомиколаївки, Лелеківки, Балашівка і кілька багатоповерхових будинків, в тому числі 4-та лікарня і госпіталь. Вже після виконання даних робіт не буде таких аварійних відключень. Один відрізок труби завдовжки 12 метрів. Аби їх з'єднати в одну, використовують спеціальний метод зварювання. На матеріали та роботу підприємство «Дніпро-Кіровоград» виділило 600 тисяч гривень. Нове обладнання прослужить не менш як півсотню років. Замінюють трубу методом санації. Прокладуємо трубу діаметром 200 методом протягування. Ну, санація – це методом протягування трубу в трубу. Є дерева, які зеленстрой, там, ну, є газони, зелена зона, асфальти і так далі. То ми такий метод використовуємо, щоб в декількох місцях розкопати. Аби не переривати водопостачання в оселях кропивничан, підприємство долучило резервний водогін. Після того, як завершать ремонтні роботи на Новомиколаївці, замінюватимуть труби на вулиці Калініна, а влітку приступлять до заміни водогону на вулиці Вокзальна. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. GPS-навігацію встановили на 3 маршрутах обласного центру. Запрацювала функція відсьогодні в маршрутних таксі номер 55, 6 та 17. Відтепер на сайті або в додатку EasyWay можна слідкувати за їх рухом та кількістю. Опалювальний сезон в Олександрії завершився. Він минув без перебоїв, хоча і був складним в економічному плані. Теплогенеруюче комунальне підприємство «Теплокомуненерго» розпочало його з мільйонними боргами, проте частково їх вже вдалося погасити. Міський голова надав доручення щодо завершення перемовин з НАК «Нафтогаз» з метою реструктуризації заборгованості за спожите блакитне паливо. Ця робота має бути проведена планово, аби не починати наступний опалювальний сезон знову з мільйонними боргами. Впродовж цього опалювального сезону з різних бюджетів ми додатково на підтримку теплокомуненерго залучили майже 13 мільйонів гривень. 6 мільйонів гривень ми заплатили обленерго, 6 мільйонів заплатили облгазу, 1 мільйон заплатили водоканалу. Це для того, щоб підтримати наше комунальне підприємство і для того, щоб опалювальний сезон був успішний. Вони чатують на вас у парках, лісах, на клумбах та навіть кладовищах. Активний сезон кліщів триває на Кіровоградщині. Інфікованих хворобою лайма тварин виявили і в обласному центрі. А за останні 2 тижні з укусами до лікарів звернулися понад 10 людей. Як вберегтися та які місця оминати, Марія Тарасенко дізнавалася. Це Exodus ricinus, а є ще дермоцентр ретикулятус і дермоцентр маргінатус. У тих менше зустрічається борелії. Підчепити цих небезпечних кровопивць можна не лише в лісі. Найчастіше вони сидять у траві і лише зрідка потрапляють на невисокі кущі. З дерев на голови не падають, адже дряпатися нагору їм немає сенсу, розповідає ентомолог Тетяна Колодіна. Зараз час початку активності ексотових кліщів, яке продовжиться ще і май, може і
потом, когда будет очень жарко, немножечко затухает волна активности. И осенью вторая волна будет, когда более-менее прохладная и более влажная будет погода. Поэтому сейчас мы обследовали уже Ровенское кладбище, Дальневосточное будем обследовать и Лелековское. 12 заражених бореліями із 46 зібраних кліщів виявили на Рівнянському кладовищі у Кропивницькому. Наразі обстежують Далекосхідне. Аби вберегти себе від укусів, на природу краще одягати світлий одяг, який закриває відкриті ділянки тіла, та оглядати один одного після прогулянки. Самое главное – снять его живым. Ничего не применять, никакие средства. Там раньше масло подсолнечное заливали там, и так далее. Ну, спирт, ничего этого не применять. Взять любую ниточку, хоть даже с одежды выдернуть, сделать такую петельку ближе сам к телу, чтобы захватить сам хоботок, потому что клещ внедряет только хоботочек. Викручувати кліща необхідно проти годинникової стрілки. Після його необхідно доставити у лабораторію, аби визначити, заразний він чи ні. Зазвичай сезон кліщів закінчується із настанням холодів у листопаді. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Заборонили приносити штучні квіти під час поминальних днів на кладовища в Приютівській громаді. Таким чином хочуть зробити довкілля чистішим. Пластикові вінки і квіти негативно впливають на навколишнє середовище. Ініціативу місцеві жителі підтримують вже другий рік. Враховуючи практику і враховуючи те, що пластикові засоби, пластикові предмети, в тому числі і квіти, є тим, що дуже сильно шкодить екології. Воно практично не зникає, да, і довго розщепляється, потім накопичується на сміттєзвалищах, в кращому випадку, да, в найгіршому випадку попадає в водойми. Але те, що квітів штучних було значно менше, ніж позаминулому році, це факт, так я підтверджую. 9 лилек облюбували город жительки села Бірки Олександрівського району. Злетілися вони на звук трактора, який орав землю. Там вони впродовж дня добували собі їжу. Лилек у селі зустрічають часто, говорить місцева жителька Лариса Брайко. Втім, затримуються вони тут ненадовго. Чую над головою якийсь такий незрозумілий шум, таке якесь клопотіння. Я піднімаю голову і очам свої не вірю, їх так багато. Я відразу по телефон. Вони сіли якраз в тому місці, де саме орав тракторист. І давай швидко виловлювати із землі всіляких, як потім мені пояснили, вони ловлять і личинки хрущів, і жаб, і черв'яків. Після того, мені здається, як вони так смачненько повечеряли, вони знявся один, потім другий, вони знялися всі, закружляли і полетіли. Від часу, коли за народними віруваннями лелеки повертаються додому, минув майже місяць, однак холоди, які нібито приносять лелеки на своїх крилах, дещо затяглися. Чи слід чекати нам потепління завтра, про це розкаже далі Марія Тарасенко. Я ж з вами прощаюся, залишайтеся на вітрі. Темно-сині дощові хмари трохи налякали нас сьогодні. Але, як на мене, така волога погода на краще. Скоріше усе зазеленіє. 16 квітня буде хмарно, вночі невеликий, вдень помірний дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме 7-12 градусів тепла, вночі опуститься до плюс 3 градусів. У Кропивницькому очікуємо 9-11 градусів вище нуля, вночі від 2 до 7 градусів із позначкою плюс. Подружитися із парасолькою треба щонайменше до вихідних. До нової зустрічі!